Добрий вечір. Сьогодні знову з вами передача Хижак ТВ. Нас сьогодні в гостях одіозний журналіст і представник травного руху і травоїдних пошукань. Всім вам, мабуть, горе, тобто нормально відомий пан Мишак. Вітаємо вас у студії. Добрий вечір, шановні телеглядачі. І не казатиму добрий вечір до вас. І хай ваші інсинуації щодо мене залишаться на вашій совісті, але передусім варто донести позицію. І наші телеглядачі можуть бачити, що я сміливо доношу свою позицію і не боюся хижаків на хижацькому каналі. Ну, я думаю, незабаром підійде наш експерт пан Кіт. Але поки що ви можете вимовляти свої концепції. Кіт незабаром підійде. Я розцінюю це як провокацію, але не думайте, що я коли-небудь полишу свої позиції. Я впевнений, що ви просто граєте на моїх страхах, як граєте на страхах усіх ваших опонентів. Ось чому моя концепція є правдивою. Дякую за увагу, шановні слухачі. Трава вовкам, У нас м'ясо в мишам. студії був Ви не одіозний заткнете відомий. вільну журналістику. Дякуємо за увагу. З вами був пан Вов.